Від громадських вбиралень Римської імперії класу люкс з мармуровими сидіннями до високотехнологічних японських унітазів з пультом керування, масажем, підігрівом крісла, фонтаном, феном та звуками природи. Історія туалету як громадського місця бере свій початок майже 5000 років тому. В усі часи вбиральнями користувалися як бідні, так і багаті. Причому останні, крім комфорту, бажали ще й розкоші. Один з прикладів – золотий унітаз, який став символом режиму Януковича. Після втечі гаранта цей раритет знайшли у Межигір'ї. Стіни, ручки, крани, мильниці – там усе в золоті. І навіть… Золотий йоршик. Чернівецькі туалети не такі розкішні, але теж мають свої особливості. У цьому, наприклад, двері відкриваються наче в купе. Круті сходи ведуть до вбиральні, в якій з початку минулого століття мало що змінилося. Блискучий кран і умивальник, вкритий емаллю, чавунний зливний бачок, привезений з Відня, і керамічна ручка. Тут до неї ставляться з особливим трепетом. Ви не скажете, де здесь туалет? Нашов время. А у цьому закладі все, як у всіх – папір, умивальник, рушники. Але є одна деталь – над унітазом висить прожектор. І не даремно. Адже в інших таке приміщення називають туалетом, а в цьому кафе – місцем для виступу. Тут все, як на справжній сцені. Подіум, прожектор і навіть оплески тут теж є. Це ніби винагорода за вдалий концерт. Такі звуки мотивують і надихають відвідувачів на нові подвиги. За словами власників, був ще мікрофон та провисів менше півроку. Якийсь артист вкрав. Дівчатки, а ви случайно не ошиблись? Заходіть, дядя! Ну чого уставився? Ізвініте. Сучасні чи в класичному стилі, з декором чи без особливих витребеньок, вони виконують свою функцію. Але так є не всюди. З 2001 року, 19 листопада, у світі визначають День туалету, аби вкотре нагадати, що майже половина людства не має можливості задовольняти природні потреби у спеціально відведених місцях. Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.